Заборону на одноразовий пластик вводять у Китаї, який вважають одним з найбільших світових забрудників довкілля. План з екологізації Піднебесної хочуть втілити за 5 років. До кінця 2020-го пластикові пакети зникнуть із супермаркетів та торгових центрів у великих містах Китаю. А ось вже за 2 роки обмеження торкнуться електронної торгівлі та експрес-доставок. Фінальний етап з екологізації КНР – 2025 рік. Тоді створять виробництва з розподілу, переробки та утилізації пластикових відходів.